Новий роман Степана Процюка «Під крилами Великої Матері. Ментальний майдан» побачить світ найближчими днями. Його представить читачеві видавництво «Дискурсус». Перша презентація пройде у Києві на книжковому арсеналі наступної неділі. Жанр книги – суспільно-історичний роман, що торкається подій Євромайдану. Автор не обіцяє читачам нескінченного оптимізму. Як і типово для Процюка, він захоплює великі шматки трагічної української історії, через які демонструє позбавлену життя систему та людину, яка дуже часто програє цій системі. Але не цього разу. Після Майдану в Україні автор бачить ментальні незворотні зміни. Мій роман оптимістичний в тому сенсі, якщо можна це слово вживати, що є незворотні зміни, які не залежать від якості людей, від якості політиків, які, так як Мойсей вів 40 років народ, так нам, напевно, я не знаю, скільки нам доведеться прийти, але ці зміни незворотні, хіба би трапило все якийсь апокаліпсис. Нехай вони будуть довго, нехай вони будуть тяжко, бо коли опустити руки, казати, що нічого, що всі крадуть, все погано, що нічого не треба робити, нічого не зміниться, так не є нове, вже молоде покоління, вже якщо взяти, що було все одно тому 2 роки, в яку страшну прірву ми мали, а потрапити в моєму романі є цілі розділи, де написано про Мордор і про великі сірі будівлі, тобто фільтраційні табори, де би жили українські патріоти. Образ Великої Матері – це архетипний символ покровительниці, жіночого начала, Великої Української Матері. Саме вона могла вчинити диво 20 лютого 2014-го, зупинивши подальше кровопролиття. Автор перебуває у хвилюючому очікуванні сигнального примірника, який побачить уже перед презентацією в столиці. На книжковому фестивалі «Арсенал» 26 квітня і 27 квітня, хто буде в Києві, запрошую 27 квітня о 6 годині на вулиці Лисенка, 3, у книгарні є, це буде перша презентація роману, у нас в травні має бути презентація. Івано-Франківську і ще в кількох містах. Прикарпатські ж шанувальники чекатимуть травня, який подарує їм близьку зустріч з новим романом Степана Процюка.